я відповідати за місто, чому в місті смердить. Я можу говорити за те, що... А чому смердить в місті? Ну, ми для себе якби сказали, і у вас є, напевно, ті матеріали, є прес-реліз прокуратури Львівської області, да? І на нашу думку, він є достатньо зважений, об'єктивний, ґрунтовний, там є свої висновки. І ну, основним їхнім висновком, знову ж таки посилаючись, це є зношеність міської каналізації, відсутність впорядкування гідрозатворів і так далі. Я би вам рекомендував його прочитати. Ми, наприклад, повністю приєднуємося до тої інформації, яка є в обласній прокуратурі. Там є всебічний обґрунтований висновок основних причин.